Друзі, вітаю вас всіх у новому 2023 році. Бажаю вам всім здоров'я та здійснення всіх ваших мрій. В сьогоднішньому відео хочу розповісти вам про реалії в Чехії, які зараз відбуваються. Тож, поговоримо з вами далі. Діліться своїми коментарями, своїми думками, що думаєте з приводу цих реалій. А і ми починаємо. Перше, що хотілося відзначити, звичайно, це гроші. В Чехії піднялася зарплата, мінімальна і максимальна. Про це я вже говорив, але вона нас не стосується, на жаль. Тож наші категорії не піднялись і в нас все залишається так, як було раніше. Але ті люди, які працювали на нижчих ставках і на максимальних, то ті люди отримують, звичайно, підвищення цих категорій. Але є інша реалія, яка зараз тривожить чехів на початку 2023 року. Хто, можливо, в курсі, то в Чехії зараз бушує пташиний грип. Все це зараз бушує у Таховському районі, Пілзенський край, знайоме нам місто. Так от, там є дуже велика ферма по виробництву курей та виробництву яєць, і там зараз будуть знищувати 750 тисяч курей. Це дуже-дуже велика кількість курей. І з цього приводу буде знову подорожчання. Подорожчання, як мінімум, яєць. Подорожчання, як мінімум, птахів, тобто цих курей. Так що у чехів нова проблема. І вони вже до цього пристосовуються. Далі наступна новина, яка також цікавить усіх чехів. Нас поки що це не стосується, тому що ми ще не маємо права робити цього в цій країні, а саме вибори президента. Так, друзі, скоро, 13-14 січня, пройдуть в Чехії вибори президента. Тут зараз домінують три кандидати. Це Бабіш, Нерудова і Павел. Кого з них виберуть, ніхто наразі поки що не знає. Тобто хтось із цих людей стане президентом Чехії. Ну і вже скоро ми про це дізнаємося. Далі наступна новина, яка цікавить дуже багато людей, які підписані на наш канал. Це біженці. І цікава їх основна новина – це коли ж з'явиться цей сайт для продовження візи тимчасового захисту. Друзі, він з'явиться. Як тільки він з'явиться, то я вас про це повідомлю. Що вам для цього треба зробити, аби не прогавити цю новину? Ну, по-перше, підписатися на наш канал. Це саме головне. Друге, поставте собі галочку повідомлення, важливі повідомлення, аби у вас з'явилося це повідомлення на екрані, що вийшла ця новина. Тобто цей дзвіночок в правому куті, як правило, візьміть його, поставте, і все буде добре. Коли він з'явиться, я точно не знаю, мене не повідомляють. І на сайті ЄПС Чехії, який я постійно, можна так сказати, рекламую, там з'явиться ця інформація. Тож чекайте, це з'явиться. Без цього ніяк. Знову процедура, яка буде. Вже багато раз вам повідомляв і в нашому суспільстві, на тому ж ютубі. Дякую вам всім за те, що лайкаєте ці пости, це дуже важливо. І хотів би ще попросити, друзі, про те, що якщо вам навіть не до вподоби якесь відео, або у вас немає часу його дивитися, прохання, просто зайти на це відео, на наше відео нашого каналу, і просто натиснути лайк, написати якийсь коментар, плюсик поставити, чи ще щось. Аби більше людей побачило це відео. Можливо, вам воно буде не цікаве, можливо, вас воно не стосується, але іншим людям воно буде, можливо, цікавим, і хтось не пропустить важливу для нього інформацію. Це ті алгоритми Ютуба, які зараз працюють, які завжди працюють. Тож, у мене просто до вас прохання допомогти нам в цьому, щоб наш контент, який ми знімаємо для вас, більше показувався на теренах Ютуба.
Нічого важкого нема. Просто зробіть ці кроки і все буде добре. Також цікавить питання з того приводу, що ми запустили в кінці 2022 року новий формат питання-відповідь. Я дивлюсь, що багато кому він подобається, багато кому він заходить. Поділіться, будь ласка, своєю думкою, що думаєте з цього приводу. Цікаво чи не цікаво ці однохвилинні максимально відео. І також бачу, що дивляться людей багато, але реакцій мало. Також, друзі, прохання ставити лайки. Нічого вам це не коштує, абсолютно. Натиснути на цей пальчик догори, і ви просто зробите цим добру справу. Особливо це стосується тих людей, які підписані на наш канал, які дивляться наше відео. Я розумію, що декому, можливо, цей формат не подобається, або його це не стосується, тому що вони мають тут в Чехії, наприклад, робочу карту, і тема біженства їм не цікава. Але до вас прохання також не проходити мимо і підтримувати наш канал. Далі йдемо до роботи. Робота в Чехії починає трошки оживлятися. Отримав інформацію від роботодавців, від деяких роботодавців, з якими ми співпрацюємо. Тож, робота на заводі ТРЦЗ, де багато також працює українців, зараз з нового року нове повідомлення. Там потрібні люди, які хоч трошки розуміють чеську мову. Якщо ви чеську мову не розумієте взагалі, вубиц, як кажуть чехи, то не треба туди потикатися. Тому що перше, що ви будете проходити, це будете проходити поговор. Тобто співбесіду. І вона буде на чеській мові. Будуть не тарахтіти там, будуть спокійно все казати, але ви повинні це все розуміти, про що буде йти співбесіда. Якщо ви розумієте чеську мову, то можете туди влаштовуватися. З усім вам допоможемо, з оформленням візи, з житлом. Воно, як правило, безкоштовне. Питань в цьому нема. Але якщо ви не розумієте чеської мови, то там робити нічого. Тому що є процеси, які треба розуміти чеською мовою. Це не рівень B1, C1, це звичайний A1 рівень. Тобто перше правило – це чеська мова. На інші підприємства, з якими ми співпрацюємо, це Пілзенський район, як правило, зараз потрібні чоловіки. Чоловіки будуть працювати практично на всіх вакансіях, які я раніше оголошував. У нас всі ці вакансії є в групі в Телеграмі, я їх ще продублюю. Заходьте під відео, під цим посиланням, там буде ця група, кому цікаво, звичайно, і дивіться ці вакансії. Хто куди потрапить, відразу вам кажу, що набір для чоловіків практично є всюди. Для біженців, тобто хто має візу захисту в Чехії, чоловіки, житло безкоштовне, а це дуже великий плюс. Ну і працювати, як правило, це буде в Пілзенському районі. Там знання мови не потрібно. Всьому научать, всьому покажуть. Тож, друзі, така ось інформація. І ще раз всіх з Новим роком, з новорічними святами. Не забувайте підписуватися, не забувайте підтримувати, не забувайте писати свої думки, коментарі. І вже зустрінемося в нових випусках. Всім удачі і до нових зустрічей. Всім пока!